21 травня минув рік з дня смерті римо-католицького священника отця Бернарда Міцкевича. На території костелу Святої Варвари, де він похований, було освячено пам'ятник душпастирю. Отця Бернарда називають символом високої моральності і невмирущої віри. Він приїхав до Бердичева у 1977 році. До того 3 роки провів у в'язниці. Переслідувався комуністичним режимом за допомогою духовенству та мирянам греко-католицької церкви. Якщо говориться там пам'ятники, то це вже люди показали своє уваження і любов. Це вже від них дар. Дар іменно для Бога, дар для людей, які це, ну, старались робити. І також радість для города, тому що люди приналежать до города. Це город наш. Кожен чоловік – це частина города. Отець Бернард жив надзвичайно скромно. У музеї, який відкрили у костелі, його небагаті пожитки. Тут зібрано особисті речі священника, матеріали слідства по обвинуваченню, листування, публікації, світлини. Годинник отця показує час, коли його серце зупинилося. У музейній кімнаті виставлено також ікону – образ серця Ісуса Христа. З нею Бернард Міцкевич ніколи не розлучався. Я думаю, що це була людина дуже глибокої душі, дуже кришталевої чистої совісті. Була людина, ну, така, яка, ми бачимо, як святого, якого ми уявляємо собі, католики, святого на землі. Завжди переймався чужим горем, усміхався, давав поради, але зумів скривати свій біль. Завжди я пам'ятаю його усмішку, я завжди її згадую, і ми всі її часом згадуємо, і то також кажемо, що це усмішка є святого. Людина глибокої віри, якої так потребували наші справжні серця. Особливою увагою отець Бернард оточував в'язнів і одиноких та інвалідів, але духовні зерна вкладав у душі усіх, кого знав. Ще за радянських часів вийшла його книга «Чи суперечить віра в Бога законам матеріального світу?». Багато часу Бернард Міцкевич приділяв дітям, дорослим давав добрі поради, а в останні хвилини життя, розповідають парафіяни, він тривожився за людей, що відійшли від Бога. Це найкраща людина, яку я зустріла. Ще по-іншому ми називали його молитвенником народним. Якщо він розумів, що треба за когось помолитися, чи знав, він казав: «Хорошо, стой, подожди, час ми помолимося». Я не раз бачила, як до нього притягувалися люди хворі, особливо хворі, які, ну, обмеженими можливостями, і вони прямо линули до нього, прилипали, як до, ну, як летять на світло, так само до нього, і він завжди давав раду. Здавав завжди пораду. Я не знаю, часом можна задуматись було, чи спав він колись, чи їв він колись. Отець Бернард не відмовляв у допомозі нікому, говорять миряни. На службі і відкритті пам'ятника були присутні католики 2 обрядів і православні.